Ця трагедія сталася 2 роки назад, але цих 2 роки для мене пройшло як один день. Не було жодного дня, в якому я б не думала про це і не згадувала свого чоловіка і про те, що сталося. Коли сюди приходиш, і от вітер, і оцей магічний дзвінок, він сприймається як вітання тих, хто приходить сюди на Алею Героїв. Світ не повинен забувати. Світ не повинен забувати про те, що в Україні йде війна. Світ не повинен забувати про те, що війна забрала дуже багато людей, воєнних людей, мирних жителів, які віддали своє життя просто так.